Раді вас вітати на Encrypted Conference 2023. Сьогодні в нас другий офлайн-день, і ми знаходимося в дуже класному місці, це Unit City. До речі, тут в нас проходив наш минулий офлайн-мітап, який був восени. Сьогодні в нас буде дуже класний, довгий і насичений день, а буде дуже багато виступів спікерів, буде піч-сесія зі стартапами, буде Q&A-сесія з інфлюенсерами, будуть кава-брейки, будуть коктейлі, нетворкінг. Коротше, ви самі все знаєте, буде, як завжди, дуже класно. Класно, а тому не перемикайтеся. Пафосу, так все блимка, дикторський голос, так веб-3, еро. Може щось, що людям цікаво? Про аердропи, про Coinlease, про мультиаки, щось так ближче до людей. Все це буде. Та це все важко, давай не просто пафоса накидаємо, так от чу-чу-чу-чу, бабки зберемо і все, так ніхто ж не прийде на це. Так уже прийшли. Вас всього курсу на Encrypted Conference 2023. Давайте разом створимо майбутнє Web3. Привіт, представтесь, будь ласка, розкажіть, яку компанію ви сьогодні представляєте. Привіт, мене звати Саміра, я керівник відділу комунікації WhiteBit. І сьогодні ми представляємо не тільки нашу централізовану криптобіржу, ми представляємо продукти нашої екосистеми. Перше, це, звичайно, біржа WhiteBit, тому що вона працює по всьому світу. У нас клієнти з 150 країн, офіси по всьому світу. Сьогодні на стенді наші клієнти можуть вибрати, точніше, виграти мерч в лототроні, треба підписатися на наші соціальні сторінки і можна от обрати щасливчики, отримати класні призи. Для діючих наших юзерів є інші активності, от для новеньких підписуйтесь, реєструйтесь на біржі і ви отримуєте токени на рахунок. Також представлені інші проекти. А це WhitePay, це криптопроцесингова платформа, завдяки якій можна робити оплати криптою. І от якраз на конференції Encrypted сьогодні так. Є термінали WhitePay, і в принципі можна розрахуватися криптою, просто приклавши свій смартфон до терміналу. Працює як банківський, от тому реклама, можна купити футболки Encrypted за допомогою терміналів WhitePay. А також WhiteSwap – це децентралізована наша криптобіржа. І WhiteX – це картки поповнення крипторахунків. А все, в принципі, от як раніше працювало, як працює зараз в Європі, відкриваєте Scratch панельку просто монеткою, а вводите код і ваш крипторахунок поповнений. А до речі, я пам'ятаю, на нашому минулому мітапі восени вже у нас також були термінали WhitePay, і ми ще тоді мерч свій продавали завдяки вашим терміналам за крипту. Це якраз про mass adoption, тому що ми нещодавно запустили покупку квитків на матч збірної України з футболу за крипту. І ба більше, якраз криптани могли купити квитки набагато раніше, ніж рядом. І зараз насправді наші термінали дуже активно встановлюються в бізнесах. А можна купляти подорожі, можна купляти техніку. А тому це якраз про те, що до речі, ми техніку якось купляли в техноїжаку. Так, так. Ну от в Байстудіо ще в Фокстроті, в багатьох зараз магазинах.
От тому да, це якраз те, що треба. І ми взагалі дуже раді, що не дивлячись на війну, не дивлячись на те, що в Києві кожного дня йдуть атаки, все одно наш бізнес рухається всієї країни. І сьогодні наш бізнес, я про бізнес загалом український, робить конференції про розвиток Web3. Це говорить так про нас як дуже класну націю, яка розвивається, не дивлячись навіть на війну. Бо ми славні. Так, да, і не переможемо. Так, до речі, у вас дуже класний стенд. Розкажіть вам взагалі, як наша конференція? Дуже подобається. Я ж кажу, що класно, що ми зібрали ком'юніті, де є і оунери, де є просто користувачі, і де є бізнеси, які вже завтра хочуть інтегровуватись у криптосвіт, бо розуміють, що якби за цим майбутнє. Ми дуже раді бути частиною цього і розвивати крипто-ком'юніті з Encrypted разом в країні. А ми також дуже раді нашому партнерству. І мені, наприклад, дуже подобається, що в нас є змога, в принципі, об'єднувати людей. Тому в такий непростий час, і дуже класно, що є таке ком'юніті, яке завжди приходить на всі заходи, яке прямо хоче. Тобто це не той випадок, коли треба прямо вмовляти приходити. Люди самі дуже хочуть, тому що, незважаючи на війну, треба якось розвиватися, наші люди просто неймовірні. Ну і тому що це майбутнє економіки. Так. А Україні, в першу чергу, особливо після того, як ми переможемо, для відновлення це потрібно було, і чим більше буде криптограмотних людей в країні, тим швидше наша економіка буде розвиватися. Я сподіваюся, це станеться просто якнайшвидше. Для тих, хто ще тільки на шляху до цього, ми нещодавно запустили курс криптограмотності з Міністерством цифрової трансформації, то ви можете в дії пройти курс і стати трошки більш обізнаними. Клас, дуже вам дякуємо. Дякую. Звати Марина, я представляю компанію Trusty Global. У нас екосистема продуктів. Перший продукт – це DeFi Wallet, Trusty Wallet. І наступний – це у нас Trusty Plus, це криптонеобанк. Це як монобанк, але для крипти супер зручний і простий додаток. І також зовсім скоро ми запускаємо криптокартку, якою можна буде розраховувати через Apple Pay за будь-що. Наприклад, у вас є біточок, ви хочете заплатити за каву, ви включаєте Apple Pay і розплачуєтесь. Це дуже круто, і я вважаю дуже зручно. І мені здається, що мало людей не знають про вас, тому що ви досить велика компанія, досить популярна. Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні робите? Ви там якусь активність влаштували, це розіграш? Так, у нас сьогодні розіграш буде мільйону сатоші серед тих, хто встановить додаток за спеціальним QR-кодом. Також всі, хто встановлює додаток за цим QR-кодом, може отримати нашу криптокартку абсолютно безкоштовно. Круто, це дуже круто, дуже вам дякую. А останнє запитання, як вам наша конференція? У мене вже є певний досвід в конференціях, в тому числі іноземних, і це на рівні, правда. Дуже класна конференція, класно організовано, все чітко, все прям, мені подобається. Клас, дуже вам дякую. Доброго дня, мене звати Сергій, а сьогодні представляю Semiotix Protocol. Проєкт преміум бонди, дуже популярна штука у Великій Британії, залучає велику кількість активів, ліквідності. Наш проєкт це також преміум бонди, але на ефірі. Користувачам потрібно стейкати у нас стейкати ефір, який дає Lido Finance. Потім іде розіграш Yield, який генерується від Lido. Раз на тиждень проходить розіграш між трьома учасниками по пропорції 50, 30 і 20%. Все автоматично реінвестується, і наступний дроуг, той, хто виграв, має більшу кількість шансів виграти ще більший приз. Зараз у протоколі є близько 20 мільйонів доларів.
10300 ефірів, і ця кількість ліквідності постійно збільшується, збільшуючи кількість призів, які можуть виграти користувачі. Клас. А також є додаткова дистриб'юція ASX Governance токену під 20% річних. Цей токен може використовуватися як governance токен для голосування і зміни якихось параметрів протоколу, тобто самої ж дистриб'юції, зменшити або збільшити кількість тих, хто перемагає, або будь-яких інших параметрів, які можна конфігурувати. Клас. А що ви пропонуєте нашим сьогоднішнім відвідувачам? Вони можуть просто до вас підійти, познайомитися, ви розкажете більш детально, чи у вас є якісь додаткові плюшки? На жаль, сьогодні плюшок у нас немає. Ми можемо розказати, показати, як працює проєкт, показати, як ним користуватися. Якщо технічні питання у когось виникають, також можна розказати, тому що я розробник цього продукту. О, клас. Я його розробляв, так. Тому з будь-якої точки зору ми зможемо допомогти. Супер. А як вам наша сьогоднішня конференція? Конференція дуже класна, я дивився вчора онлайн. Також ми були вже на виступі Хакену, Трасті. Дуже круто. Клас. Дуже вам добається. Дякую. Конференція чудова. Клас. І вам дякую. Дякую. За партнерство. І ні про що, так? Як зазвичай. Дивись, Даніка, я вам хочу сказати, що насправді, ти знаєш, що сила сучасності – це сила ком'юніті, це сила спільноти. І для мене особисто це настільки приємно, що приїхала команда з Миколаєва, яка, здавалось би, там супер далеко від Києва. Завжди в нас такі стереотипи, що це типу там дуже російськомовний регіон. Ви приїхали сюди, ви мало того, що порвали весь Київ, ви порвали повністю всі наші ком'юніті, зробили топ український контент, топ. Не було де впасти яблуку, просто настільки багато людей, настільки всі заряжені, настільки ці речі зараз важливі і потрібні. Да? Тобто, мені здається, що якщо ми зараз, кожен з нас, не розбереться в тому, що таке Web 3.0, що таке метаверси, що таке криптоактиви, що таке NFT, то через 5-10 років нам не буде про що говорити з нашими дітьми. Так. І це точно так, і це дуже круто, що ви робите настільки потужні мітапи, не просто для ком'юніті, але й з залученням експертизи, да, зовнішньої, з Національного банку, і з комісії по цінним паперам, і з Мінцифри. Тобто ви збираєте настільки унікальних людей в одному місці, і це якраз та ознака того, що в принципі, з цього буде виходити просто максимально круті якісь речі, проекти, регулювання, ідеї, стартапи і так далі. Тобто я також так думаю. До речі, з приводу от нашої конфи, ти був на нашому минулому мітапі. Як тобі в порівнянні? Ну, мені здається, що кожен раз стає все краще і краще, так. Тому що про вас стає все більш і більш гучно говорити, тому що... Боже, навіть про мене. Дивись, я вам скажу чому, тому що ти, коли ти прийшла перший раз, да, типу, там був якийсь мітап, типу, а що там було? Там було так круто. Блін, ми не встигли. Зараз це люди, які... тисячі людей, тобто я розумію, що це десь близько тисячі людей. Так, так. І ще тисяча, яка не попала. І мені здається, що для вас ви вже починаєте виростати з цих штанців. Знаєш, вам треба вже робити зустрічі на 2000 людей, або робити якісь дуже таргетовані речі, можливо, меншим форматом, можливо, більш ексклюзивні. Але те, що ви об'єднуєте, ну чи показуєте, що в нас велике ком'юніті Web 3.0, ну блін, ну це однозначно. Це дуже ми дуже стараємося. Ми дуже хотіли, пам'ятаєш, ми з тобою розмовляли ще восени і думали, що буде це ще більше, але останні події. Мало людей повертаються, тобто ми думали, що це буде там X2 або X3, але на жаль. Але я дуже сподіваюся, що ми переможемо дуже скоро і буде все більше і більше людей повертатися і більше людей на наших заходах. Ну, знаєш, Надя, я тобі хочу сказати, що звичайно, що хочеться приїхати і робити там мітапи на 10 тисяч, але мені здається, що ви точно правильно заходите на ринок, точно правильно спілкуєтесь з вашою спільнотою, точно робите надзвичайно круті, унікальні контенти. І мені здається, що це набагато важливіше, ніж кількість. Кількість прийде, і прийде визнання також величезне, українське, я в цьому переконаний. Скажи, будь ласка, що ти казав, щоб ми на рілси класні.
А ще в тебе класні рілз мала. Женя, я представляю компанію 01K-Bot. Насправді в нас є декілька компаній під цим іменем, але саме сьогодні ми будемо розповідати про 01K-Bot. Це дуже... Чим він займається? Що ви робите? Це дуже зручний бот у Telegram, який буде дозволяти людям увійти в крипту, скажімо так. Ті люди, які до цього не користувались біржами, які не хочуть нікати, не хочуть розбиратись у складних всіх цих штуках, вони можуть просто користуватись ботом в Телеграмі, де для них спеціально генеруються гаманці індивідуальні. Вони можуть також приймати депозити в крипті, можуть робити виводи, а також працювати з фіатом. На жаль, зараз ми фіат не приймаємо, але можемо виплачувати. Тобто, якщо у вас є крипта, вам потрібна гривня, зараз це чудове рішення, тому що на ринку, як ви знаєте, дуже складно з платіжними системами і всім цим. Ми швидко виводимо. До речі, так, я бачу, у вас є промокод. Що він дає? Що треба робити? Промокод потрібно відсканувати QR-код, ввести промокод, але це діє тільки сьогодні. Але, можливо, буде діяти і завтра. Якщо ви спробуєте, то ви точно про це дізнаєтесь. Тих, кого сьогодні немає тут, так. Дуже шкода. Ви можете отримати 1000 гривень на свій рахунок. А куди він нараховується? В вашому телеграм-боті? В нашому телеграм-боті. Якщо ви почнете ним користуватись, там мінімальна сума виводу трошки більша, тому ви зможете отримати цю 1000 гривень, якщо почнете їм користуватись. Але... отримайте. А скільки людей, до речі, вже скористувалися? До речі, чи ви не знаєте? Ми вже 500 тисяч роздали, і ми згенерували ще додаткових 300 тисяч гривень. 500 тисяч сьогодні? Так, да, сьогодні. Нічого собі. Так, да. І вони закінчилися ще години дві тому. Клас, да. Клас. А скільки ще ви роздаєте? Ще 500? Ще 300. Але ми подивимося, який буде попит сьогодні, можливо, ми згенеруємо ще. А також ви можете спробувати, якщо побачите у запису, в записі цей промокод, зможете також спробувати їм скористуватися. Ну, це халява просто. Клас, дуже вам дякую. Дуже дякую. Ви дуже щедрі. Да. Звертайтесь. Мене звуть Костя Кудо, представляю проект Cryptology. Це перша офіційна школа по торгівлі, як на класичних фінансових ринках, так і на криптовалютних ринках. Ми є офіційні партнери розвитку трейдингу в Україні з Whitebit-ом. А чим ваша школа відрізняється від всіх інших супер-пупер-класних курсів? От я, по-перше, що ми не кажемо ось таке супер-дупер-класні. Напевно, відрізняємося тим, що ми даємо новішу інформацію, профільну інформацію по різних напрямках. У нас перша розробка, наша платформа, яка наразі проходить акредитацію в Європі, тобто ми хочемо це зробити як IT-розробку, яка допомагає розвиватися та навчатися трейдингу. І ми ті, хто робимо перший європейський фонд під SEC, тому що зараз буде виходити Міко, і в 24-му році все буде під регуляцією, і ми двігаємося, пробачте, рухаємося в цьому напрямку, щоб все було прозоро, біло, тому що в 24-му році інвестувати та торгувати криптовалюту в сірому або в чорному ви не зможете, тільки у білому. Останні питання, і я тебе відпускаю. Розкажи, як тобі взагалі конференція? Ой, на самому це дуже круто, тому що ми були на минулій конфі нас при... На мітапі нашому? Так. Ні. Тут була пару тижнів тому конференція. Так. Вона була набагато гірша. Зараз це топ, дуже подобається, як все зробили. Борошка? Ні. Ну дорожку, як ще не встиг так, побачити. Так, не черга. А, да? Ага. Я немножко буду язик, потому что еще такого учу.
Очень круто то, что позаботились о том, что всем было комфортно. Это кейтеринг, как все устроило, обустроили, конкурсы, спикеры, ну, намного выше. То есть видно, как Украина прогрессирует в этом. Я дуже старалась, насправді, щоб всім спільством було. Я вірю. Ну, тому що зроблено, це дуже круто. Ми хочемо в августі робити, ну, більш таку торгову конференцію. І ось, ну, також тут? Так. Тому що ніде більше зібрати таку кількість людей. І от є референс, на що треба рівнятися, тому клас. Дуже класно. Клас, дуже дякую. Дякую. Мене звати Кирило, автор каналу Кирил Еванс на Ютубі. Займаюсь я ресерчем проєктів, показую свій шлях на Ютубі, на своєму опиті, всяку скаміну, все, що дає там, чи ікси, чи падає. Просто стараюсь нікого не слухати і проходити цей шлях самому. А давно ти в крипті вже? Років 5, але прям так, щоб сидіти по 18 годин за комп'ютером, десь роки 2. Угу. Ось. Сплю я десь 4 години в день. Ось. І що можу сказати? Конференція прикольна, вже не перший раз тут був. Єдине, що хочу побажати авторам цієї конференції, це Encrypted, мої хороші друзі. Саме. Щоб більше було шоу, тому що люди на презентації різних проєктів дуже скучають. І через 15 хвилин якоїсь сложної інформації, презентації проєктів, вони просто вже сплять. Добре, ось. Ми будемо мати на увазі. А так все круто. От є дуже великий плюс – нетворкінг. От дуже багато, мало місць в залі є, і за того люди виходять на вулицю, і нетворкають. Групуються, і тут уже і пічили нам, і що завгодно. Прикольно, я, мені подобається. До речі, знаєш, ти будеш сьогодні ще спікером на Q&A-сесії. Ну, це таке буде більш інтерактивчик для ком'юніті. Бажаємо тобі удачі. Дякую. Дуже дякую. І вам. Мене звати Юлія, я тімліт ресерч команди і я представляю компанію Primex Finance. Супер. Розповісти вам, можливо, про Primex. Так, давайте, нам дуже цікаво. Так, ми не кастодіальний ліквідіті протокол. Ми пропонуємо трейдерам, даємо можливість торгувати за допомогою нашої платформи на різних дексах. Ми собі поєднали дуже багато зручних можливостей для трейдерів, які, власне, раніше були доступні тільки в основному на CEX-ах, але при цьому ми повністю децентралізовані. Тобто в нас немає якихось централізованих компонентів, які, власне, щось вирішують. Тобто ваші гроші належать вам, не треба комусь довіряти. Супер. А як вам взагалі конференція? Була у нас перша? Так. Мені дуже сподобалось, зустріла дуже багато цікавих людей. В цілому гарно все продумано, тому так. Дуже дякуємо. У нас в планах на майбутнє ще більше і більше, і будемо дуже раді вас бачити ще. Дякую. Ми сервіс обміну криптовалют Двіж. Супер. А у вас як ви працюєте? У вас є онлайн точки або тільки офлайн? Працюємо і офлайн, і онлайн на території України і за кордоном. Супер. Ми тут бачимо у вас є QR-код. Це можна там дізнатися більше інформації. Так, переходите, скануєте і запитуєте, що вам треба. А як вам взагалі наша конференція? Ви у нас вперше? Так, ми вперше. Атмосфера супер, багато цікавих знайомств, нетворкінг, класні гості і ви круті. Дуже дякуємо. В нас ще після третьої буде масаж. Вау. Тому і гризьте, ну, ви самі розумієте. Все. Дуже дякуємо. Дякую. Буквально тільки що закінчився твій виступ. Розкажи, будь ласка, в двох словах, або може не в двох, а чим ти зараз займаєшся? Що для тебе зараз пріоритет? Для мене завжди пріоритет Хапі.
Це той проєкт, яким ми дійсно займаємось серйозно. Не дивлячись на виступ, у нас... Борщ був шикарний. Борщ шикарний, але ми разом на платформі Galaxy провели такий цікавий івент. І через свою платформу ми прогнали за 2 дні близько 1 мільйона користувачів. І все працює. Тобто, так, але як це як в крипті, в тебе є користувачі, але ти ще не знаєш поки як на них заробляють гроші. Це було таке питання, на чому да. заробляють криптани? Да. Ну, на тому ж самому, на чому криптоканали. Ні на чому. А розкажи, будь ласка, як тобі взагалі наша конференція? Слухай, це дійсно дуже великий івент, мабуть, найкраще, що я бачив в цьому році. А рік тільки почався. Так, да, рік тільки почався, а івент був тільки один. Ні, дійсно, так. Слухай, це дійсно цікавий івент, дійсно добре організований. Ну, Encrypted, як завжди, вміє добре організовувати щось. О, так, от, все. А, дуже раді, що ти в цей раз вже виступав, а не відсиджувався десь на Альоці. Ні, я не... Дуже раді, насправді. Так, приїду до вас на інтерв'ю в Миколаїв. До речі, хто не знає, Мішковку. Мішковку, так. Хто не знав, Encrypted з Мішковки. Взагалі з Миколаєва, Андрій з Мішковки. З Мішковки. Ну, добре. Дякую тобі. Дякую. Привіт, мене звати Ростислав. Я представляю проект Strum Network. Це протокол ліквідного стейкінгу на базі Bitcoin Lightning Network. Буду сьогодні розповідати про фандрейзинг під час війни. У вас сьогодні ще буде виступ? Так, у мене виступ о 6. Дуже круто, я бажаю вам удачі. А скажіть, будь ласка, як вам взагалі наша конференція? Ви у нас перші? На вашій конференції я вперше, але в цілому в Києві вже відвідував багато різних конференцій. Мені дуже подобається, що тут дуже багато людей і взагалі організація на найвищому рівні. А скажіть чесно, ви вже були у Ворожки? Ще ні. Ви займаєте чергу, бо там тут 3 години треба чекати. Тут міг подумати, що криптони будуть записуватися в чергу до Ворожки. Я готовий своє місце передати комусь іншому, якщо це для когось дуже важливо. Не хочете? Поки ще ні. Не ваш цей формат, так? Не моє, так. Добре, дуже дякуємо. Дякую вам. Ми представляємо компанію L-Wallet, займаємося апаратами-гаманцями. От, можете придбати, зайти на сайт, у нас буде діяти знижка 5%. Зараз також на конференції розігруємо 15 гаманців. До речі, в нашому інстаграмі. Тому, хто сьогодні не тут, дуже шкода, що ви пропустили такий захід. Ну що ж, да. Що ж робити? Приймайте участь у наступних конференціях. До речі, я бачу, що ви сьогодні також щось продаєте. Можна прямо зараз купити у вас? Так, так. Ми взяли гаманці, тому що зазвичай люди питають прямо так. На івентах. А багато вже сьогодні продали? Поки що ні, але все. Тобто тільки... прицінюється, ви розумієте? Так. Алкоголь буде після обіду. Да. Тому люди, можливо, після обіду почнуть. У нас ще поставили біля стійки з їжею, тому я думаю, що... Люди якраз будуть до нас заходити. До речі, як вам наша конференція? Дуже круто, дуже багато цікавих людей, цікавих проєктів. От, супер. Дуже вам дякую, що ви сьогодні з нами. Дякуємо вам. Дякую. Привіт, мене звати Гліб, я маркетинговий партнер проєкту GoodCrypto. Ми сьогодні брали участь у Encrypted Pitch сесії. І як, до речі, пройшло? Пройшло дуже класно, дуже гарна організація. Ну, івент просто на найвищому рівні, це найкраща конфа, яка була в Україні. Нам, до речі, сподобалося, що вона була в сховищі. Так, дуже, це було дуже лаконічно, тому що всі, ну, зараз така ситуація в країні. Але ну, все продумано і дуже класно, бо багато було людей за кордону і це для них важливо. Клас, ми дуже раді, що вам сподобалося. До речі, розкажіть, як вам взагалі наша конференція? Ви у нас перша?
Я не вперше, але з такої позиції вперше. Мені дуже подобається. Перше, я люблю Union City. По-друге, ну тут Encrypted, всі ми їх читаємо. По-третє, тут це дуже ярко. Якщо минулі конфи, які були в Україні, ви знаєте, ми будемо назвати їх імена, але вони були такі більш сіренькі і не було таких класних бургерів і хот-догів. Ну і багато людей, плюс в Україні всі вже скучили за такими івентами. І дуже дякую хлопцям і всій команді, що такі івенти організовуються в такий час. Дуже дякую. Ми раді, що вам все сподобалось. Дякую вам. А, до речі, а що таке це крипто? Колись чула, що це таке? По-перше, бажаю іксів. По-друге, це крипто. Це крипто – це некомерційна освітня платформа для українців, де ми навчаємо крипті українців. Ось така от історія. Боже, це ви ті люди, які заспівали цей геніальний трек про наш мітап, так? Це ми. Це Encrypted Meetup, приходьте, не забудь про друга. Чуєте, це мій голос. Дуже класно. Ніякої фонограми, все наживо. Буде в кінці конференції, на сцені? Я думаю, так. Ми обов'язково ще станцюємо цей танок з усіма присутніми і бажаючими. Клас. Привіт, я Владислав, софаундер команди Mirai. У нас повноцінна команда трейдерів, інвесторів, ретродроперів, вже таке нове популярне слово. В основному я нічого не роблю, просто сиджу, читаю. Просто зашибаю бабло. Так, а команда працює. Це чудово. Скажи, тут, до речі, вся команда сьогодні чи ти один? Ні, вся команда в зборі, але вони десь вже п'ють пиво. Тому я поки сам відбуваюся. Так? Нетворкаємо. Як тобі, до речі, взагалі конфа? Тобі є з чим порівняти з нашим минулим етапом? Так, був на минулому етапі набагато більше людей, найкраща організація. Ну, в Україні був на різних конференціях, мабуть, це найкраща. Прекрасні спікери, чудові організатори. Супер. Кажи, щось приємне. Багато знайомих людей, що дуже приємно, оскільки живемо у військовий час. І таких зустрічей у нас дуже рідко. І такого роду мітапи – це прекрасна можливість когось побачити, зустрітись, поговорити. Нові знайомства. Це ми прекрасно. Дуже раді, що тобі подобається. Дуже дякую. Назад. Давай обійматися. Ну що, от і завершилася наша перша велика Encrypted Conference. Це були прекрасні два дні. Нагадаю, що перший день у нас був в онлайні, а другий, саме сьогодні, це офлайн Київ Meetup. І, до речі, в самому кінці, от буквально декілька хвилин тому, сталася дуже класна подія. Кращому Web3 стартапу Kaiser Finance подарували $50,000 сертифікат. Цього не очікував ніхто, це було дуже круто, тому це ще один такий привід приймати участь в наших конференціях, як і стартапи, як і спікери, так і як гості. Дуже дякую всім, що були з нами, очікуйте анонсів наступних івентів. Виходьте, якщо хочете сюди. Приходьте на золото, друга, де зустрічим живе крипта. Ти можеш собі виграти квітка. Ти мусим мали розіграша. Комендер до цього поста. Ти можеш собі виграти квітка.